На Прикарпатті бізнес застосовує близько 6 тисяч РРО. Між тим, в органах ДПС зареєстровані майже 32 тисячі фізичних осіб-підприємців. В основному вони зайняті у другій і третій групах спрощеної системи оподаткування. І з цієї кількості ФОПів без касових апаратів можуть обійтися підприємці, які працюють у селах і не здійснюють розрахункових операцій за готівкові кошти. Використання РРО сприятиме рівним конкурентним умовам для ведення підприємницької діяльності, все-таки одні застосовували, другі не застосовували, полегшить для них облік товарів, отриманої готівки, отриманих доходів і, відповідно, сприятиме збільшенню надходження до місцевих бюджетів, з яких в подальшому буде здійснюватися фінансування всієї інфраструктури кожної однієї чи іншої територіальної громади. На обов'язковому застосуванні реєстраторів розрахункових операцій державні фіскальні органи наполягають упродовж 2 років. Вітчизняний бізнес мав вдосталь часу, аби сповна опанувати нові правила. У ДПС вважають, запровадження РРО – це цивілізоване ведення підприємницької діяльності і фактично є засобом протидії тіньовим оборудкам. Також отримання розрахункового документа, тобто фіскального чеку, для споживачів це є також великий плюс, тому що споживачі зможуть в подальшому, коли буде якась чи поломка товару, чи повернення товару, вони офіційно можуть звернутися в цей самий торговий заклад, або принаймні звернутися в інші установи, але фактом підтвердження покупки це буде фіскальний чек. ДПС нагадує, реєстратори розрахункових операцій можуть бути не лише апаратними, а й програмними. Програмний РРО – це додаток для смартфона, планшета, комп'ютера, який дозволяє сформувати чек, розрахунковий документ. Є безкоштовні програмні РРО, які надає податкова служба. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.